Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорога спільнота нашого університету, дорогі гості, яких так багато прийшло на цю подію, ми раді вітати вас у стінах Центру Шептицького Українського католицького університету на непересічній події, на яку багато з нас і я особисто чекали багато років. З першого дня, коли я переступив стіни цього університету і мислив наше століття, наше українське століття, в мене зародилось такий лейтмотив століття патріархів. 20-те століття, століття трьох українських великих патріархів – Шептицького, Сліпого і Гузара. Тому що ці три постаті повністю описують шлях, долю, філософію і молитви нашого народу. І якщо Шептицький дуже повно представлений в стінах нашого університету, то Любомир Гузар тільки зараз приходить з великою подією, з великою книгою у стіни нашого університету з фільмом про нього. І це, я переконаний, це не перший, але це вагомий крок до того, щоб ми належним чином шанували також людину, яку більшість з нас пам'ятають, яку застали живою, яку слухали, яку читали, якій довіряли, і про втрату, за якою усі щирим серцем шкодували. Я хочу запросити до слова одну з головних героїнь сьогоднішнього вечора, пані Лесю Харченко, упорядницю книги спогадів Любомира Гузара, яка багато долучилася до творення цього проєкту. І вона, відповідно, вже запросить наших шанованих гостей, які і проведе дискусію про кардинала Любомира Гузара. Будь ласка, пані Лесю. Добрий день, шановне товариство. Дякую всім, що ви прийшли, що сьогодні так багато людей тут. Мене звати Леся Харченко, я укладачка книжки спогадів Любомира Гузара. Якщо можна, я, може, перед початком кілька слів розкажу про книжку, звідки вона взялася і що це, власне, за видання. Це не є так, що книжка написана кимось про патріарха Любомира. Це його слова, це його розповідь про його життя, яке я записувала впродовж наших зустрічей в останні роки його життя. Це, власне, ідея народилася в 2014 році, коли я почала працювати над фільмом про блаженнішого Любомира і двох його однокласників. Це пан Борис Білинський і Юрій Шухевич. Фільм називається «Сходи Якова», він є доступний в інтернет. І після фільму я, знаєте, попала під вплив харизми патріарха, і я вже не могла зупинитись, я ходила до нього, ми розмовляли під запис про його життя, про його світогляд. І в якийсь момент, мабуть, я йому набридла, і він сказав, що давайте вже зробимо книжку про моє життя. І, звичайно, це була для мене велика честь і велике щастя взагалі бути причетною до такої людини. І ця книжка таким чином з'явилася зараз. Я лише сподіваюся, що я передала якомога повніше і точніше те, що він хотів сказати. І надію на це мені дає команда, яка працювала над книжкою, справді видатних людей. Науковим керівником був історик Ярослав Грицак, релігієзнавець Віктор Єленський і ще один історик Євген Чернецький, який працював над родоводом. Частиною книжки є родовід блаженнішого, який укладений племінницею патріарха Марією Рипан, яка живе в Канаді і яка багато років свого життя присвятила
дослідженню родоводу, він сягає початку 17 століття і налічує близько 500 осіб. Звісно, такий великий родовід не міг увійти в книжку, він дуже масштабний, він займає 200 сторінок, тому він є за QR-кодом наприкінці книжки, ви зможете його побачити. З лютого місяця він буде вдвох, зараз він у вигляді PDF-файлу на 200 сторінок, науково обробленого. З лютого він буде також у вигляді родових дерев, де більш наочно можна буде побачити цю спадковість патріарха Любомира. Ну і крім цих людей, було дуже багато людей, які допомагали у створенні цієї книжки, і я хочу зараз запросити до дискусії невеличкої тих людей, які були так чи інакше причетні, і які добре знали, близько знали Блаженнішого. Владика Борис Гудзяк, прошу. Отець Богдан Прах. Доктор Борис Білинський. Доктора Білинського добре знають в Україні і за кордоном як онкохірурга, але він також однокласник патріарха Любомира по першій львівській гімназії 43-44 рік. Також прошу сестру Вероніку Хитру. Сестра – це була найближча людина останні 10 років, буквально найближча до патріарха. Вона опікувалася його здоров'ям і не тільки. І Іванка Демид, художниця, яка створила феноменальні малюнки для книжки, і без якої книжки, мабуть, не було. Може, щоб почати дискусію, я поділюся з вами своїм нещодавнім досвідом. Я спілкуюся з різними людьми, з молоддю, з військовими, і також нещодавно відвідувала книгарні ЄВ в Києві. І з подивом, і великим розчаруванням я зрозуміла, що молодь не знає, хто такий Любомир Гузар. І потім я подумала, дійсно, від його смерті минуло 6 років. 6 років – це покоління. І є люди, які, на жаль, можливо, це тому, що Київ, можливо, Схід. Але мені дуже страшно уявити Україну без Гузара. І дуже хочеться, щоб молодь знала про нього, і щоб він став частиною нашого життя. Для мене ця людина – це найпотужніша особистість останніх 30 років. Років незалежності. І в мене є пояснення, чому. Але я хочу, щоб ми зараз поговорили про те, в чому феномен Любомира Гузара як особистості, і як нам, молоді, яка не знає про нього нічого, як нам розказати, хто він і чому без нього Україна неможлива. Знаєте, феномени є дуже суб'єктивні. Тобто я не є якийсь деконструєвіст, який вважає, знаєте, що немає об'єктивних поглядів, що все визначається виключно сприймачем. Але Любомир Гузар мав різні світи. І різні люди мали зустріч з ним в різних світах і в різних ракурсах. Може, я поділюся, знаєте, таким, що не є досвідом багатьох. Бо я жив в Америці, моє дитинство було в Америці, коли він ще жив в Америці в 60-х роках. І це був такий перший етап його дорослого служіння, коли він був священник, він ще не був монахом. Він був перший священник, висвячений в Стемфордській єпархії. Це була нова єпархія, створена в 50-х роках.
Він викладав в семінарії, викладав філософію і українську мову, вчив семінаристів американсько-українських, української мови. І пластував, тобто був духівником для пластунів. І був таким улюбленим священником інтелігенції. Бо літом він під час року був в семінарії, а літом він був на так званій союзівці. Український народний союз мав і ще має таку відпочинкову оселю, де люди їздили відпочивати літом. Українці, це десь там півтори години чи дві від Нью-Йорка. І він там був душпастером. Це був час зустрічей і стиків різних соціологій. Була стара імміграція, яка була економічною, хвиля перед Першою війною і після Другої світової війни, і церква до великої міри була ними визначена. А третя хвиля іммігрантів, до якої належав Любомир Гузар, до якої належали мої батьки, вони були доволі іншими. І Любомир Гузар був один з тих, який небагатьох, тоді було мало молодих хлопців, які з третьої хвилі стали священниками. Він грав волейбол з молоддю. Трохи складно українцям третього тисячоліття уявити собі Любомира Гузара на волейбольному корті. Я не маю живих кадрів у своїй голові, але я бачу його як священника, і він тоді вже визначався як обдарований проповідник. Таким ми потім його знали в Римі. В 69-му році він переїхав до Риму робити докторат. Я, може, там все описано точно, як він вирішив стати монахом. Думаю, що це було при спонуці патріарха Йосифа, який тоді відроджував студитів. І він для нас, тут є присутній отець Михайло Демид, він був призначений духовником в семінарії, колегії Святої Софії при Українському католицькому університеті. І мені один римокатолицький семінарист сказав, таку пораду дав, я їхав до Риму, це для мене було так, як їхати на іншу планету. Я не знав різниці між Тропаком і Кондарем, знаєте. Я нічого не знав про семінарію. І він мені сказав, ти повинен завжди мати духовника. І приїхавши до Риму, я вирішив попросити Любомира Гузара, архімандрита, ми тоді його називали, хоча ми скоро довідалися, що він вже був єпископом підпільним. Я попросив його бути моїм особистим духовником, і він мені відмовив. Каже, я подорожую багато таке. Я там за кілька тижнів знову його попросив, він мене другий раз відмовив. Але я досить такий, знаєте, як би сказати, послідовний чи настирливий може бути. І за третім разом він погодився. І він лишився для мене таким духовником, сповідником в 80-х роках, до якого я навіть приїздив з Гарвардського університету літом радитися. Я, може, завершу таким одним моментом, який я згадував з вдячністю Блаженнішому перед своєю хіротонією в 12-му році. Він того моменту навіть не пам'ятав. І це є приклад того, ким був Любомир Гузар, який його феномен. Приїхавши до Гарвардського університету на докторські студії славістики, не маючи жодної бази зі славістики,
маючи диплом з біології, філософії і з богослов'я, я був в складному положенні. На мене так там приглядалися, що то з нього буде. І перший рік я був на такому випробуванні. Але тоді там була унікальна плеяда вчених: Омелян Пріцак, Ігор Шевченко, Горацій Лунд, спеціаліст з церковнослов'янської мови, історичної лінгвістики, Франк Сисин, історик, Григорій Грабович, літературознавець, туркологи Любомир Гайда, Богдан Струмінський. Це вже не повториться, така плеяда. Це так, як Барселона. Знаєте, футбол в найкращий час, чи в Америці можна сказати New York Yankees, як там грали найкращі бейсболісти. І в розмові з ними я домовився про докторську програму між трьома факультетами: славістика, історія і класична філологія, де була візантиністика. Додаткові навантаження, бо треба було з кожної сфери здобувати якісь базові знання. І я так втішився, як, знаєте, це все було підписане. І тут раптом приходить лист від керівництва, чи, як би сказати, апарату глави нашої церкви з Риму: ми вирішили, ти маєш вернутися до Риму, будеш робити докторат в Орієнтальному інституті і будеш допомагати в підготовці до тисячоліття, яке було в 88-му році. А це десь, я думаю, що це було в 85-му році. Я тоді написав блаженнішому Любомирові, архімандритові: слухайте, я маю таку програму. А тут я слухняний, знаєте, семінарист. Мені кажуть, то все кидати і вертатися до Риму. Я був в Римі, я мав певні розчарування щодо навчального процесу. Іншими словами, він сказав, він був частиною того проводу, але він сказав, ти не звертай увагу на то, а продовжуй. І, можливо, я би це сам зробив, але блаженніший Любомир, не будучи там, хоча він відвідував Гарвард і його там шанували, патріарх Йосиф не поїхав до Гарварду. Я так чув через намовлення одної політичної партії. Отже, дуже в нас є багато вузького. З ідеолізованого, знаєте. Чи це було для молодого хлопця, чи десь в громаді, чи потім для цілої церкви і народу. Любомир Гузар відкривав перспективи, або принаймні допомагав їх не закривати, а це багато є. УГКЦ Любомира Гузара, церква мала високий купол, великі відкриті вікна. В продовження того, що ви сказали про вашу наполегливість у відстоюванні ваших бажань стосовно там мати духівника в лиці Гузара, наприклад, і навчання, то я запитувала про те, як почалося його монашество, то патріарх Йосип був абсолютно проти. Він не хотів, щоб він бачив Гузара науковцем в УКУ. І Гузар робив точно те саме, що робили ви. Він просто послідовно ходив і відстоював своє бажання. Він говорив, що хочу бути монахом, і тоді через якийсь час патріарх Йосип вже не мав що протиставити такому напору, і він звернувся до Ватикану, щоб йому порадили дуже гарний монастир, щоб Гузар міг там
навчитися прийняти монашество і побачити, що монашество насправді, чим воно є. І таким чином Любомир Гузар потрапив у Метен, у монастир в Німеччині, баварський монастир з тисячолітньою історією, він просто надзвичайний. Так що абсолютно те саме, ви поводились, мабуть, так само, як і він в цьому відношенні. Дякую за цей спогад, це дуже цікаво. Але стосовно широти поглядів, то патріарх, мені здається, мав настільки широкий погляд на багато речей, які мав мало хто в нашому суспільстві. Ми говорили про його родовід, так, такий надзвичайно довгий, до початку 17 століття. Але що мене найбільше вразило в цій людині, і те, що я не бачила ні в кому іншому, в нього була така відчуття причетності до тисячолітньої історії. І це було не просто назва, це було справжнє відчуття. Він говорив про свої духовні корені, він вів від Василя Великого. І він говорив про це так, ніби він був особисто знайомий. Він це продумав, він це прожив. Історію він свою, очевидно, вів з Київської Русі. І він про це також, і ця історія для нього не переривалася, як переривалася для багатьох із нас. Тобто для мене, в ньому було найдивовижніше оця сталість історична, духовна і культурна. Те, чого я не бачила ні в кому іншому. Але прошу, хтось може, отець? Так, дуже, дуже коротко. Справді, блаженніше Любомира Гузара дуже мало знають в Центральній і Східній Україні. І думаю, що це абсолютно природно зрозуміло, тому що він здебільшого діяв тут, в Україні, але так само, як ми тут вже чули, в західніх країнах блаженнішого дуже Любомира цінували, не тільки як проповідника, але теж так само, як і ми говоримо, главу церкви і духовника на нашої церкви. Я ще так, владико, згадую, що я ще з блаженнішим раз грав в волейбол на Союзівці, це був точно 86-й рік, це мені вдалося, і разом ми плавали в басейні, так що то вже був такий добрий час. А потім вже все те, що відбувалося в моєму житті, разом десь в таких зустрічах з блаженнішим Любомиром, це вже тут Львів. Я таки хочу заакцентувати на тому, що ми тут говорили про вибір блаженнішого Любомира в своєму житті, як молодої людини, як науковця, монаха, священника. Але коли прийшов час брати відповідальність за цілу церкву, маючи на увазі те, що він дуже любив спокійне життя, монаше життя, життя науковця, я бачив його, бо так близько з ним співпрацював, так вийшло, його як людину, яка відчувала потужну відповідальність за цілу нашу церкву. На зламі властиво середини 90-х років ситуація в єпископаті, в нашій церкві, тут після виходу з підпілля була дуже напруженою. І ті, що пережили цей час, вони досконало пам'ятають, як це напруження виглядало. Воно переносилося як на особисте життя наших парафіян, наших вірних, так на особисте життя нашого духовенства, ну і, очевидно, на особисте і, так само, відповідальне життя наших єпископів. І це десь в певному моменті виникали, такі, я би сказати, небезпеки повороту до якихось небезпечних моментів. Блаженніший Любомир, власне, десь в тому часі заакцентував свою особу, що він може провести далі нашу церкву. І я бачу, знаєте, він це робив з великою такою духовною охотою, але вже, я переконаний, з сильним передуманням. Тобто він вже знав, чого він хоче, як він це хоче робити. Враховував теж ті тілесні немочі, які в ньому були. Особливо ми говоримо про поганий зір на той час. Потім вже і слух, то сестра Велоніка може доповісти. Цьому, але справді, знаєте, десь від
кінця 90-х років, а з 98-99 року, коли був помічником блаженнішої пам'яті, блаженної пам'яті блаженнішого Любомира, кажу, кардинала Івана Любачівського, в ньому така справді була сильна динаміка, трошки як на монаха Любомира не подібна. Вона проявлялася в різних ситуаціях, в різних моментах. Блаженніший Любомир двоє речей любив багато зустрічатися. Він просто фантастичний співрозмовник, знаєте. Тобто він любив людей, люди його любили. Він любив бути з людьми, і він їх запрошував постійно до себе. І вони приходили. Там в нього двері були постійно відкриті. Добитися десь на якусь зустріч до нього, це було в тих роках було дуже складно. Але в тому всьому в нього була дуже сильна динаміка. І він це проявляв як людина дуже відповідальна за церкву. Ми, які були десь там близько нього, ми дуже часто нарікали. Нарікали, що ми не можемо вчасно вирішити питання, які вже треба вже вирішувати. Воно вже на другий день не буде актуальне. Нам треба приймати скоренько рішення. Тим більше ми були тоді ще дуже молодшими. Ми мали більше такої нетерпеливості, як то, як ми сьогодні маємо. Отже, коли ми говоримо про сьогоднішню перспективу до постави, до відповідальності блаженнішого Любомира, то молодим людям я би особисто хотів представити блаженнішого Любомира як того, який не боявся брати відповідальність тоді, коли прийшов момент, що, власне, десь, я би сказати, ця погляд церкви, єпископату, на нього звертали увагу, що тільки ти і тільки ти можеш це робити, коли б ти мав інші бажання. То ми говорили, деякі бажання він мав скоріше, які охоти, а що блаженніший сліпий теж від нього вимагав. І він це брав з великою смиренністю. Він дуже багато любив молитися. Часто, знаєте, десь навіть коли була якась довга розмова, він десь так трошки відійшов, щоб просто віддихнути молитвою, щоб зачерпнути того подиху Божого і приймати спільно рішення. Не завжди він був згідний з тим, що інші пропонували. Часто в нас така була подико. Пам'ятаєте думка, що блаженніший приймає рішення на думку того, хто останній від нього виходить, правда? І воно не було до кінця так справді, але таки покутували, знаєте, десь думки, бо треба було, скажу, рішення приймати, а блаженніший любив радитись. Він мав багато груп, з якими він спілкувався, і багато людей він слухав, і насичувався їхніми думками, і це потім втілював в життя. Це треба вміти. Таким треба народитися. Того не навчишся. То треба мати просто в крові. І таким я пам'ятаю блаженніше Любомира Озера. Дякую. Якщо можна, до того, що ви сказали, є в книжці також невеличкі вставки інших людей. Це люди, які певний період часу проживали разом з блаженнішим. І я для себе виробила таку концепцію, що я візьму тих людей, про яких сам блаженніший згадував. От він згадав про людину, і, власне, там є і доволі критичні моменти, і веселі. Все, що було веселе, блаженніший дуже вмів жартувати, вмів це робити, і любив. Це все є в книжці. Так от з цих кумедних таких моментів це згадував отець Рафаїл про те, що він казав, що блаженніший був поганий адміністратор. Ну, це є таке в церкві уявлення. Я відчула від багатьох людей. І він казав, чому? Тому що він все на себе брав і нікому не делегував. Тобто він був як той чоловік, що стоїть у нього спереду бубен, збоку гармошка, там десь сопілка, скрипка, і то все нараз грає. От, і от такі смішні речі. І мені здається, це дуже важливо також. Я його все залишала в книжці, щоб люди могли скласти своє уявлення. Я з мого досвіду, я не думаю, що блаженніший був поганий адміністратор. Мені здається, що це було навпаки. Я тільки до цього додам. Блаженніший, знаєте, дуже любив, як хтось бере від нього відповідальність і за це відповідає, за що він береться. І він радо це віддавав.
Я багато разів, знаєте, мав з ним суперечки, коли він каже, зробите це, я кажу, зроблю. Окей, все, закриваємо тему. І більше до мене не підходив. І тоді справа просто йшла вперед. Хоч не завжди він з ним погоджувався. Пане Борисе, ви спілкувались, мабуть, в останні роки дуже багато з Блаженніш? Так, ви розумієте, коли говорите мій стосунок до Блаженнішого Любомира Гузара, то все йде ще з дитячих років. Ми були однокласниками в українській гімназії, і я Любомира Гузара знаю з віку 11 років. Коли він приїхав сюди, і тому більшість людей хотіло від мене почути, який він був в гімназії і так далі. То я скажу одне слово. Він був абсолютно звичайним, нормальним 11-дітним хлопцем. Ми і бавилися, ми і билися, ми і всякі ігри були. То був абсолютно нормальний хлопець. Коли він вернувся, ми наладили контакт. Ми відновили наші зв'язки через 50 років незнання і побачили себе зовсім інакшими. Ну, я мушу сказати так, що мій стосунок до Греко-католицької церкви особливий. Всі мої чотири прадіди були священниками. То й перше. А по-друге, життя пішло так, що я був дуже близько знайомий з Володимиром Стернюком. Потім я був лікарем Любачівського кардинала. Ну, а з Любомиром я був старим його знайомим, і нас були дуже близькі, особливо в Києві, розмови. Він мені казав, що я залишаюся емігрантом серед рідного народу, що мені дуже тяжко імплантуватися в цей народ. Коли він був ще у Києві, у Львові, то не раз на Святогірській горі або в домівці Українського лікарського товариства ми зустрічалися його однокурсники. Нас то було чоловік спочатку 12, а зараз я, мабуть, залишився один. В гімназії то ми так особливо дружили, то була така трійка. Був Любомир Гузар, був Орес Попович, він був потім професором в Сполучених Штатах Америки і головою американського НТШ, ну і покірний слуга. Так що ми тут, коли згадати ті, що ми бачили разом з, я скажу вже без слова Блаженні, бо то стосується до гімназиста, що ми бачили з Любомиром Гузаром, ми бачили. Ми були разом на похороні Мартіана Шашкевича. Мартіана, ну, Шашкевича, лікаря. Добре. Панчишина. Це був грандіозний похорон. Тобто, дійсно, наша гімназія того ходила. Ми були, коли дивізія наша тут перед теперішньою обласною радою мала таку дефіляду. Ну, ми їх вважаємо, що це є стрільці. Ми бачили розстріляних українських націоналістів з Терезубчиками, які лежали там, німці їх виставили, де зараз є пам'ятник Небесні Сотні. Так що ми з ним не раз оті три річі згадували. Коли він приїхав вже до України, особливо близькі ми були, як не дивно, не тут у Львові, а коли він вже переїхав до Києва. Він мене просив, каже, Борис, як ти в Києві, не забудь приїхати в Княжичі. Нам так мало ще часу, треба поговорити і так далі. Він був дуже, з ним було дуже цікаво говорити. Він так бракує, зараз деякі, ну, чисто життєві, філософські, політичні питання. І я себе завжди говорю, а що б Любомир сказав на ту тему? З ним можна було на ті всі теми говорити. Я не знаю, чи все те, що ми говорили, ну, я уповноважений був би
блаженнішим Любомиром оголошувати тут. Тому що ми говорили дуже широко. Я говорив як науковець, він говорив як діяч релігійний. Він дуже цікав. Наприклад, мені багато разів ми говорили про релігію. І він казав, що він вірить, що монотеїстичні релігії колись з'єднаються, які вірять в єдиного Бога, Єгову, Аллаха, чого нашого Господа Бога, то не знаю, це якась далекі перспективи, але він в то вірив. Багато цікавих речей такі. Він, наприклад, говорив про науку і релігію, що не може бути протиріччя між наукою і релігією. Ми займаємо, ми йдемо до того самого з різних сторін. Але він дуже любив казати, пам'ятай, що ми ще дуже багато дечого не знаємо. А я йому колись сказав, що я вичитав таку річ цікаву, що малі знання ведуть до атеїзму, великі, глибокі знання ведуть до Бога. Бо дійсно, вчені 19 століття, ну, в тому розумінні, як ми це розуміли, вони розуміли, що не все можуть пояснити. Їм релігія була не потрібна. Тепер, як ми знаємо глибини будови атомів, як ми знаємо генетику, як ми знаємо клітину, як ми знаємо, ми дуже багато дечого знаємо і дуже багато не розуміємо. Чому і звідки? І то, на то питання може давати відповідь і релігія, і наука, і між ними протиріччя тепер нема. Тому що не можна собі представити сучасного світу без релігії. Любомир, багато ми дуже відкрито говорили. Навіть, ну, то можу сказати, Любомир мені раз сказав таке, знаєш, ти, ну, ви мені говорив, що по-старому, ми разом були в гімназії, колеги і так далі. Він каже, ти знаєш, може, ти і маєш рацію, але як ти би ти пару сот літ то сказав, то тебе би точно на кусті сповів. Він відносився дуже ліберально до людей. Я не чув ніколи, щоб він сказав щось дуже погане про людину. Не знаю, чи можна. Він навіть оправдував Костельника. Сказав, що я не можу кинути камінь на нього. Так, то такі цікаві розмови. Я міг би багато говорити, але я розумію, що не випадає мені цю книжку наговорювати. Ще можу сказати, що ним дуже гарно опікувалися монахині в Княжичах. Завжди, як я був в Княжичах, то ми разом вечеряли. Як секрет можу сказати, що він любив щось смачного з'їсти і навіть любив добре червоне вино. Добре. Дякую. Але добре. І тихо кілішок. Я думаю, я міг багато говорити, про що ми, наприклад, таке. От питання, війна. Ну, війна – це вбивство. П'ята заповідь – не вбий. Ми на ту тему також говорили. А знаєте, що Любомир сказав мені? Що захищати свою сім'ю, свою хату, свою землю – це не тільки право, а це обов'язок людини. Наприклад, я був довіреною особою Ющенка Любомира на Помаранчевому Майдані не було, не вважав. А на Майдані Гідності Любомир появився, і появився абсолютно недвозначно. Ми також на ту тему багато дечого говорили. От такі, одно, ми всі, і я особисто, дуже багато втратив, що я не можу поїхати до Києва, не можу набирати телефону, не можу запитатися, як в мене виникають якісь питання, які поза обсягом моєї компетенції. І думаю, що блаженніший Любомир мав би що сказати. Дякую. Дякую. Спогади пана Бориса короткі. Також є частиною книжки. Ви зможете прочитати і про дитинство спільне, і про пізніші розмови. Сестро,
Що ви скажете, що для вас було найважливіше? От як би ви описали, що найважливіше ви можете сказати про патріарха? Слава Ісусу Христу! Для мене тут трошки незвично сидіти, тому що я, як їздила з Блаженнішим, то я завжди сиділа от по той бік. Та, і ну, це, що я відповідала за стан його здоров'я, тому я майже завжди була поруч. Чи він виїжджав, чи він перебував вдома, то я старалася завжди бути біля нього, тому що він займався в основному різними справами, але мало уваги звертав на себе, на своє здоров'я. І були такі випадки, що я колись ну, приходжу і кажу, Блаженніший, а чому ви так тяжко дихаєте? А він каже, отак, я й не знав. Тобто він настільки був відданий тій своїй справі, своєму покликанню, що я як стороння особа, я завжди мусила так відчувати стан його здоров'я, щоб йому допомагати. Але це не було таке, знаєте, одностороннє. Тобто я завжди від нього відчувала в інших випадках таку взаємність. Можу так поділитися. Було дуже багато критичних моментів в стані здоров'я. І то дуже критичні, що, можливо, там, де коли воно трималося на якійсь ниточці, це життя, стан життя, так. І коли приїжджала чи швидка допомога, чи ми самі їхали в лікарню, і я тоді так дуже сильно хвилювалася, дуже. А Блаженніший бачив, що я хвилююся, і мало того, що він сам хворий, він каже, сестричко, ну все ж в руках Божих. Я кажу, Блаженніший, я розумію, що в руках Божих, але ну, не можу якось не хвилюватися. А він тоді казав, як ми виїжджали з дому, беремо з собою цю книжку, ці моніторинги, то. І він мене лежав під капельницею, а мене заставляв читати, щоб я від того відходила, відволікалася. Настільки він був такий, ну, люблячий, знаєте, щоб інша людина біля нього не терпіла. Може, так скажу дещо з тої дискусії, яка тут виникала, про це, як він думки, там, хто до нього останній прийшов. Ну, я не знаю до кінця всього того, але дуже часто Блаженніший ті думки він черпав вночі. Він не завжди міг спати, і зранку встає і каже, ну, сестричко, милостивий Господь дав думку. Ну, не знаю, в яких справах, але ще було інші такі випадки. Тож мені тільки що пригадалося, що я то не було в час його, коли він був на уряді патріарха, тому що коли він був на уряді патріарха, то він ще бачив, і він ще, як виїжджав, то він міг сам себе обслуговувати. А я вже була більше з ним, коли він пішов на емеритуру. І тоді я так приходжу до нього один раз, а він каже до мене, що там? Я кажу, Блаженніший, щось мені так сумно, бо всі мені кажуть, що я вами керую. А він каже, ну, сестричко, та якщо добра думка, то чого не послухати? Щодо молоді, то що пані Леся заторкнула ті теми, я також можу тільки з того досвіду поділитися. І як коли він був патріархом, то напевно, владики, отець Богдан пам'ятає, що він в імені синоду вони це робили. Я це пам'ятаю чому? Тому що як він лежав в лікарні, він теж собі намотував думки, потім мене заставляв, і ми це все в лікарні набирали, і під диктовку я це писала, тому я це пам'ятаю. Був рік з наголосом на покликання монаше, потім на покликання як мар'янина, на покликання як християнина. Ну, тобто різні такі наголоси років покликання, щоб поглиблювати знання себе як монаха, як мар'янина і так далі. І був, коли був рік з наголосом на покликання виховання молоді, то Блаженніший
писав звернення до молоді, це було точно, але він писав звернення до старших осіб, як виховувати молодь, про розум, як то він казав, про розуміння молодечого віку, щоб старші розуміли, як виховувати молодь. Ну, само зрозуміло, що це є цінності, але як ті цінності передавати? Це один такий, в той час, коли він був патріархом. А коли він вже був емеритом, то він дуже часто їздив на зустрічі з молоддю. І дуже часто він не міг їздити, тому що ну, здоров'я не давало можливості йому відбувати такі зустрічі. Але коли тільки от появився такий момент, що він має силу, і він каже, так, я поїду. Але ми, щоб він там міг поїхати, ми мусили поїхати наперед, порахувати ті сходинки і розрахувати, чи він зможе піднятися, якщо там нема ліфта. Чи він зможе отой коридор довгий перейти. Ну, настільки воно вже було все вирахувано, але він казав, я хочу їм послужити. Я хочу їм дати то, що найважніше, щоб вони розбудити то зацікавлення. Знаєте? Ну, таке, може, ще також, що ота частина сходу України мало знала Блаженнішого, це правда. Там в книжці описано, як ми з Блаженнішим їздили дуже часто в Крим на відпочинок. Ну, і там його пізнавали. Його пізнавали, і один такий був поет, який хотів подарувати Блаженнішому книжку свою. Ну, і приходить до мене і каже, а як йому підписати ту книжку? Та я кажу, та напишіть там Блаженнішому Любомиру Гузару. Там, ну, так. А він каже, а вам як? Блаженнішій Вероніці? Дякую. Дякую, сестро. Я стосовно служіння хочу сказати, що це, як на мене, теж такою було характерною Саме його ознакою, коли приходив, коли я приходила щоразу в Княжичі, а це було, я думаю, від 40 і плюс разів, тому що в мене було 50 годин інтерв'ю, і кожен раз інтерв'ю це було не більше години. І кожного разу він зустрічав словами «Чим можу послужити? Прошу». І оця ідея служіння в ньому, вона була дивовижна. Він ніяк не міг зрозуміти, чому наші політики не служать. Вони мають служити народу. І він своє життя, якщо так подумати, от зараз проглянувши книжку, я розумію, що він все своє життя присвятив Україні. Тобто це була, наприклад, маленький штрих. Я була в Америці в 2014 році і зустрічалася з його родичем, паном Ставничим у Вашингтоні. Пан Ставничий був вже старенький, вже багато що не пам'ятав, але він розказував, як Любомир Гузар, будучи студентом у Католицькому університеті Америки, відвідував пана Ставничого на кожні вихідні. І він сказав, ми дуже багато розмовляли. Я, звісно, запитала, а про що ви говорили? І тоді пан Ставничий сказав таку фразу – я не пам'ятаю, про що ми говорили, але все, про що ми говорили, це було про Україну. І це було правда. Він фактично все життя, він ніколи не відмовлявся, якщо мова йшла про щось для України. І я хочу зараз вам показати один маленький відеофрагмент, дуже короткий, на 3 хвилини. Я його записала у 2016 році. Блаженніший був хворий, і вже йому було дуже важко говорити, але, ну, принаймні, брати участь у зйомках таких, але він погодився. Якщо ви пам'ятаєте, в той час у Нідерландах був референдум стосовно асоціації України і ЄС. Так? І там була дуже потужна кампанія росіян проти України. Вони просто, фактично, мабуть, організували цю кампанію, і ми з друзями вирішили долучитися і зробити серію відео з видатними українськими людьми, звернення до європейців, до нідерландців, але це в ширшому смислі до європейців. І Блаженніший не відмовився. Я хочу, щоб ви подивилися, це дуже короткий фрагмент.
Dear friends, you are a very blessed people that you can live in a truly democratic system. My people, the Ukrainian people, are now, after many, many years of life under the Soviet communist regime, trying to establish a truly democratic way of life in our land. This for us is a very, very difficult task. It is a real uphill battle. We are hoping that Western European nations such like yours, will support us, will help us to accomplish this very difficult task. For everything you can do for us, to help us, we are very, very grateful. We greatly appreciate your willingness, your readiness to help us to establish a truly democratic, worthy system of life. Thank you very much. May God bless you. Думаю, ми всі можемо собі легко уявити, що він цей самий заклик актуальний сьогодні. Ми так само звертаємося до європейських країн, і так само ми залишаємося пострадянською нацією. І що скажете, Владико, ви так? Важко починати з нуля дискусію про феномен, якщо ми не створимо спільних знамеників. Блаженніший Любомир жив з Богом і прагнув всім своїм буттям скеровувати монахів, парафіян, молодь, єпископів, священників, народ до життя з Богом. І в тому є феномен Любомира Гузара. Бачите, є дуже легко створити міф одної конкретної людини. Ми мали зустріч з ректоратом сьогодні, де ми говорили про це, що бракує навкруг митрополита Андрея повної картини. От Андрій Шептицький, митрополит і так далі. Але він не був сам. Там було багато коло нього. І ми, як історики, ми ще не заповнили цілого цього фону і цих... Навіть постать така, як митрополит Андрій Шептицький, на якого Любомир дуже взорувався. І це не є питання лише, що жодна людина не є сама феноменом. А це і тому, що феномен є Бог. І в людини можуть бути різні немочі. Вчора Владика Ігор сказав, блаженніший Любомир був людиною, не ангелом. Багато тих, які були близько, люди, які близько, діти про батьків, знаєте,
Мені один монах розказував, який жив з Клементієм Шептицьким. Каже, я собі не уявляю його беатифікованим. Він в житті, знаєте, були різні нюанси, розумієте? Думаю, що не один міг би так сказати, хто жив з Любомиром. Вже є міфи, на які вам, авторам, треба бути дуже уважним. І я хочу процитувати це, що ви сказали, пане доктор. Вчора ми були, не знаю, чи ви були на, ви не були на відзначенні пам'яті блаженнішого Любомира. Дуже гарна програма, цінна, потрібна і так далі. Сиділа коло мене одна пані, і я їй дещо так, знаєте, пояснював. Ну і там було сказано досить пафосно, як Любомир Гузар на Майдані в помаранчевій революції, на революції гідності. А я кажу, блаженніший Любомир не був на Майдані помаранчевої революції. І ви це тепер сказали. Розумієте? Є багато таких інших речей, але я б їх сказав лише, якщо би доктор Білинський чи отець Прах, чи інші сказали перше, розумієте? Бо то вийде суцільна деконструкція. Може, не суцільна, але це не зменшує феномену. І воно не збільшує феномену, мені здається. Знаєте, якщо ми додаємо, примножуємо, стараємося своїм пафосом, знаєте, дорівняти тембру голосу Любомира Гузара. Так? Воно виходить патетично. Феномен є той, що ця людина, цей чоловік відкривався на Святого Духа, на дію Божу. І він це робив, знаєте, в особливий спосіб, в дуже різних тяжких обставинах. І робив це протягом цілого життя. І Бог показувався. Так що ви поставили це питання, знаєте, на початку. Я до нього повернувся, бо його не можна на початку, не можна на нього відповісти. Але це був феномен Любомира Гузара. Це була Божа дія, на яку він відкривався, до якої він кликав. І в тому нам передовсім мені треба шукати, як би сказати, дороговказ і за ним іти. Пан Борис. Я хотів би додати дві такі характерні риси, які були у блаженнішого Любомира. Перше, він, не за що він був широко освічений, широкий погляд, безумовно. Він був дуже доброю людиною. Доброта була, світилася в його очах, в його рухах, його поступках, його оцінках людей. Друге, він був дуже скромний. Він не любив, щоб його хвалити там і так далі. І що дуже важливо, коли ми говорили про те, ну, мета життя, він казав, хочу бути людиною. Ото було те, що він дуже любив повторяти. І не тільки мені, але я знаю, що в іншому своїх інтерв'ю він казав, тепер ще одне я хочу додати. Ви знаєте, в нас чомусь таке існує в українців посипання попом свою голову, що ми такі, що ми сякі, що в нас нема згоди, що тому ми не мали держави і так далі. Любомир Вижніший мені сказав таке. Подумай, з народом треба говорити ласково. Народ не є готовий ще до свободи. Їх треба вчити жити при свободі.
то не так просто. Якщо покоління жили в неволі, не так просто навчитися жити при свободі. Ото є його суть. Взагалі, дуже глибока, дуже філософська і дуже добра людина. Владико, я стосовно того, що ви сказали, можливо, ну, у мене трошки інша, про те саме, що ви сказали, але трошки з іншого, з такого мирської точки зору. У нас дуже часто, особливо зараз, говорять про те, що українці відрізняються від росіян якимсь таким геном свободи або геном спротиву. Мені більше подобається формулювання Семена Глузмана, який був в таборах і який бачив, і він це називає ферментом. Ферментом свободи. Ферментом – це щось, що ферментується, це не те, що є з самого початку. І от таких людей, які є носіями цього ферменту свободи, їх же небагато в суспільстві. Їх не може бути багато. І я впевнена, що патріарх ним був такою людиною. І я думаю, що на таких людях має будуватися держава. Не на якихось наших... Ми жили майже 300 років під окупацією, фактично, і недовіра до держави, ставлення до держави дуже, дуже негативне. Ми, буквально вчора я читала дослідження КМІСу, і там катастрофічне падіння довіри до держави. Але держава, можливо, може будуватись на таких людях, які є носіями ферменту свободи. Ну, принаймні, дуже хотілося б. І тому я поставила це питання. Як зробити Любомира Гузара частиною нашого життя, щоб він був моделлю життя, от, щоб люди бачили, можна жити отак, можна себе поводити отак, можна бути чесним. Він ніяк не міг зрозуміти, що таке корупція, наприклад. І він, його батько працював у банку у Львові в 30-х роках. І я запитувала, ви чули про корупцію коли-небудь? Він каже, ви знаєте, я за все життя вперше почув це слово, коли приїхав в Україну в 90-х роках. Тобто, і він дуже хотів це зрозуміти. У нас була в 16-му році наприкінці, на його прохання, він хотів зустрітись з Семеном Глузманом. І ми зробили таку зустріч. І зустріч була дуже проста, дуже... Прості слова говорилися, надзвичайно, але ці слова, вони були нібито, знаєте, як укол, ніби в точку. Він говорив про корупцію, він говорив про журналістику, яка руйнує все навколо. От про ці речі. І коли ми вийшли, я, звичайно, мабуть, пафосна, тому що я під впливом цієї харизми. Але не тільки я, тому що Глузман, який є російськомовний єврей, який вийшов з княжич із резиденції, він мовчав, а потім каже, ви знаєте, от таке враження, що в нього за спиною Бог стоїть. От така була, такі нібито пафосні слова, але, можливо, дуже точні. Я би сказала, що у мене було враження, що в нього ще Україна за спиною стоїть. От він так жив. І людей з таким, з такою широтою мислення, ну, я думаю, дуже мало. Іванко, що би ти сказала людям, молодим, які нічого не знають, які нещасні і не знають про Любомира Гузара? Тут вже сказані всі слова, які я хотіла сказати. Коли помер Любомир Гузар, ми з Олесем Маньком йшли пішки з фонду Володимира через якийсь міст, і ми стояли на залізничному мосту, і мені подзвонили і сказали, що Блаженнішого більше немає. І він дійсно, він був таким мостом. От це було найкраще місце, де можна було довідатися про відхід цієї людини. Я прийшла додому, і ми з Михайлом взяли таке велике біле простирало і написали «Санто Субіто», «Святий одразу». І вивісили його десь на хаті, а потім ми портрет там Блаженнішого і взяли таку вишневу тканину. Нам виглядало, що про цю людину і про її відхід має довідатися кожен у Львові. І я би не дуже журилася, Лесю, ти зробила фантастичний труд
ти підняла, ти зробила якусь фундаментальну штуку, ти записала його слова. Ось, і ті молоді люди, які захочуть, вони тепер зможуть прочитати. І вони зможуть довідатися, вони зможуть підняти інтернет і більше довідатися про цю прекрасну людину. Я пригадую його голос, я пригадую, як ми в Княжичах їли королівський сніданок, який сестра приготувала. І я не знаю, чи та фраза, що він сказав сестрі сісти на мітлу і летіти, чи то при мені відбулося, чи це вже мені отець Данчевський сказав, коли він захотів ще один шматочок сирника, і сестра була тут, як тут. І він каже: «Сестро, чи у вас є мітла в кухні?» «Так, блаженніший, зараз я принесу тут». «Чи ви могли би, сестро, сісти на неї і відлетіти чим далі?» Ну, сестра не давала йому з'їсти другий шматок. І це діабет і всякі ті проблеми. От. Але я користувалася своїм якимось привілеєм такої внучки, чи не знаю, хто я могла бути йому. І коли блаженніший є повністю осліп, в мене дуже часто було бажання йому подзвонити і просто розказати про Львів, що діється у Львові. Я просто набирала, в мене був в телефоні його, в мене досі є його номер, такий він щось вже не відповідає. І я просто дзвонила і розказувала, яка погода, які кольори, яка осінь, що відбувається. Одного разу я зайшла в книгарню, і там пані Оля Онишко, то вже не існуюча книгарня НТШ. І пані Оля каже: «А в нас отут свіжа книжка є». Я кажу: «А ви хочете сказати блаженнішому, що є у вас книжка?» Та я би ніколи не посміла йому подзвонити і сказати. Я кажу: «Можете прямо зараз це зробити». І вона цілий час потім згадувала, що вона розмовляла з блаженнішим Любомиром. Пригадуєте, напевно, історію, яка є в інтернеті, про одного чоловіка, який хотів віддячитися блаженнішому, запросив його в п'ятницю на обід. І коли блаженніший побачив, він ще тоді мав добрий зір, побачив ціни на рибу, він зрозумів, що це зруйнує бюджет цього чоловіка. І він замовив віденський шницель в п'ятницю і спокійно його з'їв, ну, щоб не приносити шкоду цьому молодому хлопцеві. Дякую тобі, Лисуню, за цей труд. Ось, я робила ілюстрації. Леся хотіла, щоб там була типу жіноча рука, от в тому всьому. Жіноча, а твоя? Дякую. Ну, в мене жіноча, сподіваюся. Жіноча цього замало. Ось, моя. І якщо я внесла якусь легкість в ці тексти, і тоді моя місія буде сповнена, і я буду повністю щаслива. Дякую. Дякую тобі за твою роботу. Я ще також в продовження згадаю, можливо, такий цікавий для мене момент. Я запитала якось у сестри Вероніки, а з ким була остання зустріч в житті патріарха? І вона сказала мені: «А ви знаєте, з простими людьми?» «Ні, не зі мною». Це були прості люди з Криму, кримчани. Блаженніший їздив щороку, майже щороку, в Євпаторію в останні роки відпочивати. Він дуже любив море, і саме Євпаторію. І там до нього на пляжі підходили люди і казали: «Вибачте, що ми в трусах, але ми дуже хочемо з вами привітатися і вас привітати тут». І таким чином зав'язалися контакти, і Блаженніший підтримував ці контакти з абсолютно простими людьми. Це були лікар. Один з них був електрик. Вони є наприкінці книжки, там короткий їхній спогад. І цей електрик Микола, він каже: «Ви знаєте, а мені так в житті повезло», саме каже «повезло», тому що така людина, він каже: «Моя жінка все дивувалася, блаженніший їсть з моїх рук кукурудзу». Каже, дуже, дуже тішилася цим, але, каже, він мене вітав з кожним святом Миколи, з кожним Новим роком, взагалі з кожним святом простого електрика. І він каже: «Мені так в житті повезло, що я взагалі цю людину знав, що я от простий Микола, а до мене так ставились». І оце просто, ну, мені здається, як найкраще характеризує блаженнішого, от саме от зустріч його в житті остання з цими людьми. Я хочу ще... А, так.
А я так тільки хочу трошечки, ну, сказати, доповнити, не так не доповнити, а так себе трохи оправдати, коли він мені сказав, щоб летіти на мітлі. Бо дуже часто були такі випадки, що і я багато до Блаженнішого претензій всяких мала, а він каже: «Ой, сестричко, який то Бог милостивий, добре, що я не женився». Ну і у нас скоро свята, у нас Різдво, і я хочу на завершення такі дуже теж коротке відео, там де Блаженніший вітає всіх з Різдвом. Та дай Боже, щоб вони відчули Божу любов. Та найважливіше, щоб о той святочний час зрозуміли і відчули, що Бог їх любить. Їх так любить, непонятно любить. Так любить, що післав свого Сина для них і до них, для нас, до нас. І зрозуміти це, мені здається, дуже важливе, що Бог нас любить. Бо є стільки, бачите, обставин, які людей пригноблюють, є стільки, можна сказати, поганого, що, на жаль, діється, що людей пригноблює, люди тратять віру в себе, в другого, ближнього, щоб оті свята, то особливо Різдво Христове, їх їм відновило оту віру в любов Божу, що Бог, незважаючи на все інше, Бог нас любить. І варто нам застановлятися над тим, дивитися на своє життя, стараючись зрозуміти, що відбувається в нашому житті? Що Бог для нас робить? Чого бажає людям? Всім, собі також. В цій ноті у нас час спливає дуже швидко, півтори години. Так, так, я тому і хочу, я дуже вдячна всім, що ви нас слухали. Але, можливо, є питання, можливо, хтось хоче щось сказати. То прошу дуже. Дивіться, як зник Владика Бориса. Бачите, яка містерія. Його немає. Дуже вам дякуємо за такі щирі спогади. Коли є в оточенні така людина, як наставник, як друг, чи був якийсь страх не виправдати очікування, не виправдати довіру, яку от Бог дав, коли поруч з вами така людина? Ось. Це до мене питання. Я не знаю, можливо. Ви знаєте, був, звичайно, був. Особливо на початку, коли я почала знімати інтерв'ю з ним і фільм, ну, мене буквально руки трусилися, знаєте. Я думала, да я, ну, така людина, я може щось запитаю. Але, знаєте, він відрізнявся тим, що він ніколи не ображався на глупі запитання. От. Він намагався на них відповісти. І це, власне, врятувало. І в процесі інтерв'ю він теж мене не знав і насторожено спочатку ставився. Але в процесі, я думаю, що десь на 10-й раз він абсолютно інакше розкрився. І вже зник цей страх. Страх зникає, коли щось починаєш робити. Я думаю, якби ви такого дідуся зустріли приємного, ви б зовсім не боялися. А мені ще пощастило бути на літургії, власне, з Михайлом, коли Блаженніший не бачив. Він сидів, і також неміч людини старшої, яка і не бачить, і не може стояти. І однак от було повне відчуття присутності Бога. І він не зважав на нас взагалі, він молився, і ми були якби з Михайлом учасниками діалогу Любомира і Бога.
І це було дуже вражаюче. Це на все життя таке запам'ятовується. Так, він з пам'яті в цілу літургію. Так. У мене був такий, я пережила подібне в Уневі. Я бачила, як він в нашому обладунку. Це було неймовірно, незабутньо. Якщо говориться про оправдання довір'я, то мені здається, що зараз є важливіший час. Я собі нараз ставлю питання, чи от, якщо я стільки років була біля Блаженнішого, чи він би мною не застидався. Тому мені здається, що тепер є більша відповідальність, ніж бути поруч з ним, почути його пораду і поговорити про всі запитання. А тепер є більша відповідальність. Сестро, я не раз вас бачу в таких гарних ситуаціях, знаєте. Блаженніший, він любив все. Він любив життя як монах на повноті, що так скажу. Сміятися, радіти, веселитися разом з людьми, розмовляти. Ну і, очевидно, добре поїсти. Я маю дуже багато цікавих анекдот, можу сказати якусь там приватно, бо в нашій хаті, дякувати Богу, він багато разів мав нагоду бути. Але я би так, щодо феномену для нашої молоді хотів повернути, бо це питання ви поставили перше, і думаю, треба ним закінчити. Ми всі знаємо, що Блаженніший Любомир мав дуже багато приятелів, знайомих, талантів, знання, відповідальності. Але фактично він особисто нічого не мав. Тільки те, що на себе міг вкласти, тільки те, що було йому потрібне до того, щоб він міг виконувати ці завдання. Сьогодні наша молодь, так і світ нас десь, знаєте, вже впихає в це, що нам мати якнайбільше, здобувати, шукати. Але це не є потрібне до того, щоб ми були сильними, мудрими, потужніми. Блаженніший Любомир, власне, як феномен для мене, знаєте, це особа, яка завжди була до диспозиції інших і завжди не очікувала нічого від світу, від того життя. Ну, може, більше вареників чи солодкого від сестри Вероніки, знаєте, це все, кави і те все. Отже ж, нам треба, власне, йти тим шляхом, знаєте. Я думаю, з молоддю говорити, чи тобі це потрібно до того, щоб ти справді себе міг проявити в тому світі. Якраз ті речі, які заважають. Йому це все заважало. Справді, йому це все заважало. Як так маленьке треба, Блаженнішому купили машину. А він, я до тої машини ніколи не всяду. І він їздив старою четвіркою, розумієте, ладою, яка вже була з'їжджена, але він тільки тою машиною їздив. Як його відзначили кардиналською відзнакою, я був тоді разом з ним в Ватикані, ми там переживали це все дуже так інтенсивно, знаєте, він раз до фотографії вложив на голову капелюх, все, він більше його ніколи не вклав. Коли йому вшили нові ризи і хотіли зробити ми гарну фотографію, знаєте, так, щоб то потім десь по церквах, в закристях Блаженніший висів, він був такий злий, знаєте, що то не... Я бачу ту фотографію, бо ще є по церквах, знаєте. Я знаю, що то відбувалося, розумієте? Я знаю, я пам'ятаю. Він та ніби усміхнений вигадає, знаєте, був сміх крізь сльози, знаєте, можна б сказати. І багато цікавих моментів було. Просто він не любив, як його декорували, як його відзначали, як його там, знаєте, десь хотіли возити гарними машинами. Та скромність, але давала йому великої поваги. Для нас це велика наука. Не те, що ми маємо свідчити про нас, а те, ким ми є. Воно є найглибше. Знаєте, він про це говорив. Я тільки добавлю, що вони з розмови, як він тут був у Львові ще, то я йому пропонував. Я кажу, Блаженніший, ну, дійсного члена НТШ. А він сказав, ні, я не є вчений, я є проповідник, я є священник, то вчений я не є. Відмовився від такого почесного титулу. То що ви кажете, власне?
Ну, оце от бажання, це потреба уникати непотрібного, уникати якихось крайнощів. Це він говорив, що він навчився цьому в Бенедиктинському монастирі в Метені, тому що в них було таке правило уникати крайнощів, уникати екстремумів, уникати якогось дуже сильного бажання. От якщо людина щось дуже сильно хоче, це не по-монашому, не треба. Треба спокійно, послідовно кожен день робити свою роботу. Ну, така була його життєва філософія і, очевидно, дуже успішна. Я, може, останню ще історію розкажу на закінчення. Мені дуже подобається. Вона є в книжці, її розповів колишній посол при Євросоюзі України Роман Шпек. Одного разу він запросив Блаженнішого приїхати в Брюссель і виступити перед депутатами Євросоюзу. І Блаженніший приїхав, і він сказав дуже цікаву річ. Він сказав їм, що ви знаєте, я знаю людей, які готові були померти заради України і помирали заради України. Я знаю людей, які помирали заради Франції, заради Німеччини. Але ви кажете, я щось не пригадую жодну людину, яка готова була би померти за Євросоюз. А ви знаєте, що ви будуєте? Яку саме? Що? І вони були так вражені від цих слів, що Роман Шпек каже, що вони постійно мене цілий рік діймали, а коли ця мудра людина приїде до нас ще раз і виступить? І він каже, я подзвонив Блаженнішому, а Блаженніший був уже такий хворий вже і запросив, і секретар каже, що ну, Блаженніший хворий, він не приїде, в нього багато там всяких обставин. І потім каже Роман Шпек, що Блаженніший передзвонює йому і каже, що а що ви хотіли? Чого ви хотіли, щоб я приїхав? Бо в мене там справ немає в Брюсселі, але ж... Ну і він каже, ви знаєте, депутати вражені вами і хочуть почути вас знову. І тоді Блаженніший каже, ну, якщо так, то я вже тоді, може, і не такий хворий. То я приїду. І він приїхав вдруге і знову виступав, але він вже погано бачив. І от ну, такий маленький приклад про те, як він вмів дуже просто пояснити складні речі. Так, і як він вмів Україну показати також, тому що він виступав як людина з України, як все-таки він відкривав Україну світу. І це, можливо, теж одне з дуже величезних досягнень його життя. Дякуємо. Будемо дякувати тоді. Спасибі вам всім, що ви прийшли, що слухали. Дякую.